Фінансовий тренажер для чого? Для того, щоб визначити по життю, які у нас взаємовідносини з грошима. Як ти любиш гроші, як гроші люблять тебе, як ти реагуєш на якісь можливості по життю, як ти працюєш в команді. Четверо восьмеро гравців та 4 години, за які тренер завдяки настільній грі навчає учасників фінансовій грамотності. Військовослужбовець Олексій Каптур каже, під час реабілітації в Івано-Франківську вирішив реалізувати давній задум, плани на який, пояснює, зруйнувала війна. Справжня реалізація – це коли ти допомагаєш людям, по-перше. По-друге, ти сам отримуєш задоволення, ну і сам розвиваєшся, отримуєш якісь знання, якісь навички, ну і не стоїш на місці, йдеш вперед. От. Ще перед війною у мене був такий план, там декілька бізнесів я розглядав, ну, певна сума фінансів накопичилась. От. І я думав щось відкривати, ну, але війна. Повномасштабне вторгнення росіян в Україну, каже Олексій Каптур, він із дружиною Євгенією зустріли вдома, у Кривому Розі. Після переїзду на захід країни, розповідає військовий, у березні 2022 року вирішив піти на війну. Відмітився в воєнкомат, як по закону, то треба. Став на облік і мені ввечері одразу ж подзвонили, що з речами, як вперед. Наразі Олексій Каптур є командиром штурмового відділення. Разом із побратимами захищає українські землі під Бахмутом, де й отримав поранення. Прилетіло, ну, я пам'ятаю тільки вспишку, біле світло перед очима і що в мене рука повністю віднялась, виходить. А було четверта ранку, ще темно. Я почав себе обмацувати, бо не знаю, чи рука на мені, чи не на мені. Потім знайшов все-таки руку, почувствував, що прикріплена рука. За освітою Олексій Каптур – інженер-будівельник. Аби побачити результати від фінансового тренажера, каже, варто зіграти 4-5 разів. Жодних ризиків чи збитків, запевняє чоловік, у грі немає. Це точно не азартна гра. Це, я б сказав би, тут можна підсісти тільки на емоції. В тому-то і вся суть, що немає ніяких ризиків, ти граєш на неживі гроші. Після цієї гри ніхто не піде з пустими руками. Тобто кожен щось візьме для себе, якесь розуміння у нього чогось з'явиться. Євгеній Сидонець у фінансовій грі бере участь втретє. Пояснює, працює маркетологом і планує власну справу вивести на міжнародний рівень. Коли ж дізнався про такий фінансовий тренажер і що тренером є військовий, каже, одразу погодився на участь. Це супер якась людина, не знаю, він більш рівноважен, ніж більшість людей тут, які сидять в тилу. Ось, тому, ну, це мене дуже сильно здивувало, плюс Олексій класний по енергії, по енергетиці. Модерувати такі фінансові ігри, каже Олексій Каптур, планує, доки не вилікує руку. Далі, каже захисник, знову на передову, де потрібно вистояти самому і підтримувати один одного. Найбільше демотивує, що ти там сидиш під обстрілами, ти в будь-яку секунду можеш померти. Ну, ти знаєш, за що ти там і для чого, але ти розумієш, що ти можеш бути тут, насолоджуватись життям. Чому я? Таке питання. Тому я бажаю всім людям мобілізуватися в цьому плані, і це буде найкраща підтримка для хлопців. Інна Синдецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.